Молодь Олександрії зможе навчатись за відсутності світла. Таку можливість студенти та учні, які здобувають освіту дистанційно, матимуть у пункті зв'язку, облаштованому у Палаці культури «Світлопільський». Відповідне доручення щодо доступу молоді до супутникового інтернету «Starlink» у денні години надав Олександрійський міський голова. Нагадаємо, в Палаці культури міська влада організувала для жителів пункт зв'язку на випадок блекауту. Більшість студентів навчається дистанційно, і для них дуже важливо мати можливість бути на зв'язку тоді, коли відбувається безпосередній зв'язок з навчальним закладом. І я переконаний, що ми в змозі організувати таку послугу для нашої молоді, для наших студентів в ДК «Світлополки», для того, щоб вони могли підтримувати учбовий процес або його не переривати і виконувати ті завдання, які їм ставить навчальний заклад.